Так, все нормально. Вот. Значит, сьогодні у нас восьма лекція по нашим мікроконтролерам STM32. Ми закінчили з вами кусок, значить, цього курсу, який був посвячений внутрішній архітектурі, зв'язками між нею. Тобто, що на цьому, значить, це був самий складний кусочок, значить, нашого курсу, який повинен був показати внутрішню структуру, як виглядає ця архітектура, з яких блоків, от, і як вони між собою пов'язані. Пов'язані апаратно і, що саме головне, програмно. Тобто ми можемо звернутися до цих блоків за допомогою більш низького рівня, тоді у нас професійне програмування, надійне, маленький код, швидке виконання, ну дуже трудно. От. І навпаки, значить, рівень програмування більш високий, тоді у нас програмування більш легке, от. Але потім код з'являється великий, значить, виконання у нас більш повільне, от, і менш надійне. От. І як це між собою по бібліотекам, по файлам поширення C та header, як воно в проєкті, увесь це дерево проєкту пов'язане. От. Саме складне, це була документація референс-мануал, яка показує, на що нам впливати за допомогою наших команд або запису у специфічні реєстри. От. І як це взагалі, от, так скажемо, в кінечному ітогі, да, як воно впливає на працю нашого мікроконтролера. Тобто його оця внутрішня архітектура. Саме складний, значить, етап нашого матеріалу. Закінчили ми на звертання до його ядер мікроконтролеру, трохи ми це повторимо, і далі ми будемо йти з вами, значить, більш подробно, більш детально по кожному нашому блоку внутрішньої периферії, з якого состоїть наш контролер. Ну, що у нас там було, значить, з нашими ядрами? Тобто ми знаємо, да, що наш контролер, він, яка у нього архітектура апаратна, з чого вона состоїть. О, за секундочку, я не пропустив. Тут от. Значить, ми бачимо, що у нього є внутрішні периферії, отакий оцей набор блоків. Через блок шин APB2 та APB1, значить, ці внутрішні блоки, внутрішні периферії під'єднуються до нашого центрального ядра. Потім оця вся штука, вона, значить, обслуговується, значить, блоками, які там відповідають за тактовий генератор, за систему, ось у нас тактовий генератор, за систему збросу та тактування, значить, за систему там керування живленням. От. Крім того, у нас є постійна пам'ять, оперативна пам'ять, от. І оце увесь наш контролер. Значить, ми з вами розібралися, як з нашого процесора, з центральної частини, з його ядра, за допомогою програми ми звертаємось до наших портів, до наших аналогоцифрового перетворювача, цифр аналоги перетворювача та до іншої периферії, що це робиться за допомогою адресації. Тобто всі ці блоки, вони як розділяються і як до них можна, скажімо так, добратися, достукатися. От, за допомогою, значить, встановлення певного адресу. От. Тобто ці блоки, вони мають такі ж адреса, як і наша постійна та оперативна пам'ять. Це теж комірки пам'яті, але особливо вони впливають на нашу електроніку, поведінку нашого контролеру, і тому вони звуться регістрами. А комірки пам'яті, які не впливають на апаратну частину, вони звуться просто постійна пам'ять та апаратна пам'ять, або апаратна та оперативна пам'ять. От. Потім ми, ну, достатньо глибоко розібралися, як у нас, значить, налаштовані, не тільки налаштовані, а як розбудовані наші порти, що там у них є всередині. Там є два блоки, один на прийом, другий на передачу. Там є кілька перемикачів такі, що можна зробити 4 режими на прийом, 4 режими на передачу. Потім ми з вами заходили у референс-мануал, де було пояснено, у які біти, у які байти, що покласти, які цифри, ноліки та одинички, для того, щоб, значить, це запрацювало так, як нам треба. Тобто ми внутрішню глибоку архітектуру, значить, GPIO-портів, от, ми вже з вами пройшли. Чому? Тому що це нам було необхідно для наших лабораторних робот. От. І, значить, що нам осталось? Нам осталось розібратися, значить, з цими ядрами. І далі ми підемо більш детально про АЦП, про ЦАП, про I2C, про SPI, про таймери. От. Ну і, в принципі, на цьому наше
значить, інформація закінчиться про наші контроли. Ну, там ще буде про програмування, там ще буде про копірайт, от, ну, переривання, ну, в общем, такі от більш-менш доповнені там нюанси про працю з цим контролером. І там одну-дві лекції там наприкінці ми ставимо для доздачі, перездачі там, і всього-навсього, значить, всього необхідного для нашого предмету. Ну, от, значить, ми трошки повторимо, значить, наше ядро, і що там з ядрами у нас. Значить, що треба сказати дуже важливо? Сказати дуже важливо і несподівано, що оця фірма ST Microelectronics, да, яка випускає ці контролери STM32, з'являється потім, що вона його випускає не повністю сама. Значить, вона бере оце ядро, якого вона не розробляє. Ні, вона не розробляє. Це ядро бере вона у фірми ARM. Фірма ARM робить ці ядра. І дає фірмі ST ці ядра у вигляді просто документації. От. А фірма ST, вона ці ядра на цей же кристал, значить, ці ядра, скажімо так, обрамляє такі от внутрішні периферії, тобто вона розробляє оці всі блоки. І потім, значить, цю документацію вона там подає на фабрику, і ця фабрика, вона робить, значить, ці кристали, які звуться контролери STM32. Ну, давайте побачимо, що з цими ядрами. Значить, якщо у нас ця периферія, вона дуже розвинута, її розробляє сама фірма ST, вона дуже складна, значить, там 400 сімейство, там опус цієї периферії, там, составляє, там, 1500 сторінок. Це, скажімо так, не просто це з цим розібратися. А що в нас з ядрами? Тобто ядра у нас чужі, значить, глибоко у ці ядра ми не пірнаємо, от, там просто йде команди на асемблері, які вони підтримують, там швидкість роботи, от, ну і майже все. Тобто далі більш глибока інформація, вона в принципі і не потрібна. Значить, ядра як у нас? Давайте про ці ядра. От. Значить, ядра, є 4 ядра. Значить, Cortex-M0, Cortex-M3, 4 та 7. Ось такі от номера. Значить, ядра мають, ну ми просто повторюємо, вони мають швидкість від 26 мільйонів операцій за секунду до 856 мільйонів операцій за секунду. Ну там майже в 30 разів. От. Тобто є великий достатній вибір для того, щоб, може, 40 разів, там можна підрахувати десь близько так. А, ну, вибрати на свій вкус і на свій, значить, на свою сферу застосування. Потім, значить, оце все, в залежності від того, яке у нас ядро, в залежності від того, які у нас, значить, обрамлення, то есть внутрішні периферії, контролери ще поділяються на, вибачайте, на сімейство. Значить, у нас три сімейства, саме маленьке енергоспоживання. Це у нас L0, L1, TL4. Потім у нас є мейнстрім, в цьому мейнстрім F1, сімейство F1 ми з вами вивчаємо першу модулю. І у нас ще є hard performance, тобто високою, значить, обчислювальною потужністю. Ми будемо з вами вивчати мікроконтрол F4 сімейство. Значить, F4 сімейство має частоту 180 МГц, F1 сімейство частоту 24 МГц усього-навсього. Тобто бачите, за яких відрізняється продуктивність. І аж сьомий максимальний, самий швидкий контролер STM32, він має вже частоту роботи 400 МГц. Ну, для контролю це дуже багато. Ну, зрозуміло, що у цей High Performance там про обмеження енергоспоживання ніхто і не думає. Ці контролери не працюють від батареїк, та це і необхідно. У нього головна потужність. Головне – це потужність. От. Значить, навіть у цьому аж сьомому там є можливість всунути у цей контролер нейронні мережі. До нього під'єднується камера. Це ж сьомий здатен через цю камеру обробляти це зображення, аналізувати його і розпізнавати образи. Наприклад, сказати, що оце кішка, оце собака. Ну, більш-менш якість для, скажімо, робототехнічних систем більш-менш підходить. Тобто навіть це можна зробити. Це вже грань, яка наближає його до мікрокомп'ютера. Тобто не мікроконтролер, но мікрокомп'ютер. От. Значить, є у нас особливим, скажімо так, осторонь стоїть ще на четверте семейство, це автомобільне семейство, де у нас є дуже висока потужність, це у нас SPC-архітектура та маленькі, дуже мало енергоспоживаючі мікроконтролери, 8-бітні там,
Тобто ця автомотив, ця система, яка працює з автомобілями, вона дуже завадостійка. Тобто стійка к перепадам напруги, стійка к зовнішнім завадам, ну і так далі. Є 8-бітне семейство Mainstream, це воно необхідно для того, щоб була низька ціна та низька енергоспоживання. Ну, такі у нас, значить, є, скажімо так, ядра, як ці ядра впливають, значить, на наше сімейство. Треба сказати, що, значить, імена ядер не співпадають з сімейством, хоча це близько, скажімо так, ядро М0 і сімейство L0 та F0, ну, східно, да? Кортекс М3, ядро М3, це сімейство L1, F1, но F2. Бачите, то есть не зовсім гарно. Четверте ядро L4, но F3 і F4. То есть є відрізняння. І ядро 7, це у нас сімейство F7 та H7. То есть майже співпадає, но є якісь винятки. Значить, отака от у нас, значить, з ядрами система. Далі ми підемо, побачимо, а що у нас в периферії. Значить, от у нас в залежності від того, яке сімейство, яке ядро, ми бачимо, то есть ядра у нас починаються, тут показано з М3, М0, знову М3, значить М3, потім М4 і М4. Вот. Значить, внутрішня периферія, яка обов'язково є у кожного, тут от намальовано цим от сірим кольором. І внутрішня периферія, яка відрізняється від кожного сімейства, от вона от тут перечислена. Ну, ще ми бачимо, що внутрішня периферія досить багата, досить потужна, тобто навіть є USB 2.0, навіть у сімейство F2 і навіть у сімейство F1 достатньо серйозна USB 2.0. Для контролерів взагалі це дуже гарно. Є що? CAN інтерфейс, це щось подібне до Ethernet у великих комп'ютерах, це теж від Apara. Ну, вона у мірі мікроконтролерів, скажімо так, працює по такому ж принципу, як Ethernet. Ну, от, наприклад, наші студенти фірми Luxoft, там, коли вони йшли і працювали у сфері автомобілів, от там от весь CAN-інтерфейс побудований ними. Фірма GlobalLogic, яка, спрацювала з нами деякий час, вони теж говорили, що оцей CAN-інтерфейс дуже важливий. Значить, от він тут інтегрований. До речі, CAN-інтерфейс Arduino взагалі. А у цих, платах, з якими працювали, його немає. От, і ось бачите, такий от недолік у цьому плані. Що там далі є у нас? Далі у нас там є даже звичайний Ethernet є у F4 сімействі. Даже є криптосопроцесор, тобто оце M4, він також має математичну обробку, тобто FPU, що це значить? Це у нас операція з float point. Тобто плаваюча кома, це дуже серйозна математична обробка для мікроконтролерів. Також він має Digital Signal Processing, тобто обробка цифрових сигналів нальоту, що до них відноситься, там швидке перетворення Фур'є та такі інші, значить, перетворення, які які ми вимушені обробляти, коли ми ці цифрові сигнали, скажімо так, вони являються копією аналогових сигналів, то там треба отакі складні математичні операції робити. І вони зроблені тут апаратно. От, то, наприклад, якщо ми візьмемо, значить, наш Arduino, підключимо до нього мікрофон, будемо оцифровувати потік, і нам що треба? Нам треба розділити цей потік на середні частоти, низькі частоти, високі частоти, наприклад, щоб зробити нам дискотеку, нашу цвітомузику, кольорову музику. От. То з'ясовується, що у нас немає всередині цього контролеру, значить, DSP, який міг би це зробити там буквально за пару команд. От. І нам доводиться там дуже складне внутрішнє програмування за допомогою таблиці, тому подібне. Там, ну, це розділення потім робиться не дуже гарним. От. Ну, якось воно там більш-менш поділяє. От. Ну, знаєте, так, щоб все считалось, скажімо так. От. А тут, значить, цей, значить, контролер, він має вбудовану цю DSP, і він розділить це дуже гарно. Тобто у нього така автоматична апаратна фільтрація аналогового сигналу на рівні цифрової обробки. Значить, розміри пам'яті ми бачимо, що досить великі, 192 кілобайти оперативної пам'яті, наприклад, наш Arduino має 2 кілобайти оперативної, та вона має 32 кілобайти постійно, а тут 1 мегабайт. Ну, можемо взяти там контролер попроще, ну, наприклад, там наше сімейство там M0, самий такий маленький там, або, ну, от, да, 48 МГц.
наш Arduino 16 МГц. Значит, оперативна пам'ять 2 кілобайта, 12 кілобайт, постійна пам'ять на 32-128. Все одно там у кілька разів більше. Бачите, внутрішня архітектура маленька, маленька, маленька. Вот. Но тим паче все одно от, швидше. І крім того, він що? Він тут ще F0, по-моєму, з низьким енергоспоживанням. Давайте побачимо. Так воно або ні. F0. Ні, не з низьким енергоспоживанням. Перше сімейство, значить, основне сімейство, основний потік. Так. Потім що у нас, ми беремо, значить, наш контролер, який з четвертого сімейства, що ми бачимо? Ядро, от, ядро 100, майже 170 МГц у нього, значить, швидкість працювання, він працює з плаваючою комою, у нього є спеціальний розділ для переривання, у нього є ще математичний блок, от, і мультишина. 16 каналами DMA. Скажемо так, що такі канали DMA. Ще раз я там ми трошки коснемося сьогодні. Ми будемо при опису нашого аналогу цифрового перетворювача. Це у нас, скажімо так, маленькі допоміжні сопроцесори, які от мають таку назву. Вони можуть робити рутинні команди і паралельно з основним оцим блоком. Дуже-дуже класна річ, яка, значить, дуже підвищує, значить, скажімо так, обчислювальну потужність при рутинних операціях. Можна цим каналам дати спеціальні такі нескладні завдання, і вони будуть як окремі маленькі процесори, як окремі маленькі ядра виконувати ці, значить, операції, і тому. А завдяки їм цей контролер може виконувати за один такт, він може виконувати більш, аніж одну команду. Там 1,25, там півтори команди. Тобто це, скажімо так, як у нас двоядерне, чотириядерне та інше. Там наші процесори у звичайних великих комп'ютерах. От, завдяки цим кілька ядрам, значить, ми можемо виконувати за один такт там кілька операцій одразу. Значить, це у нас центральний процесор. Потім у нас що? Системний перелік. Що тут є у нас? Значить, різні тактові генератори з перемноженням перельців, face locket loop, які там, наприклад, може взяти генератор 16 МГц, перемножити це, і зробити так, щоб у нас всередині нашого контролера було не 16 МГц, а 168 МГц. Тобто він перемножить на 2, на 4, там кілька разів. Потім у нас є керування цими тактами, також є RTC, Real Time Clock, тобто годинник реального часу. Тобто він виміряє там у нас не тільки там такти, але він виміряє, значить, хвилини, години там, і так далі, там дні наші, місяці і тому подібне. Тобто може, цілий календар тому є встроєний. Далі є дуже важливий таймер, це CST, для того, щоб наші програми, коли ми, значить, переміщували з одного контролера на інший, щоб їх, значить, швидкісні характеристики були однакові. Незважаючи на те, у нас контролер 168 МГц, або контролер, там, наприклад, у нас 72 МГц, або 24 МГц. Програма буде виконуватися швидше, а вже ж, но коли вона буде взаємодіяти з зовнішньою периферією, а там треба передавати дані з якоюсь там стабільною швидкістю, то незважаючи на оці мегагерци, у нас швидкість буде постійна. Це робиться завдяки ось цьому системному таймеру, який видає, значить, оці, значить, метки нашого часу однакові, в незалежності від того, яка тут частота. Ну, наприклад, ми повинні ж бути впевненими, що часи у нас на нашому комп'ютері, звичайному комп'ютері, йдуть з постійною скоростю, незважаючи на те, що у нас там, наприклад, там двоядерний там, наприклад, Core i2 з частотою там 2 ГГц, або там чотирьох'ядерний Quad, або там 8-ядерний там процесор з там, не знаю, 3,5 ГГц, розумієте? Там ми розуміємо, що швидкість буде дуже різна на тому процесорі. Но часи повинні йти однаково. От, і швидкість часів повинна, годинника буде однакова. От тут CST таймер, він це робить. Далі у нас тут є там два watch таймера. Що це означає? Це такий блок, значить, який що робить? Watch dock. Значить, watch — це смотрящі, да, як у хуліганському нашому світі, там є такі смотрящі, да, які там слідять за територією якоюсь там. От. Ну, це, скажімо так, сторож такий, так би мовити. От. І док — це собака, значить, сторожева собака, така от вона в будці живе, там спить якийсь час, а потім вона просипається, там глазом бачить направо, наліво, все нормально або ненормально. Якщо ненормально, щось там підвисло, заклинило, вона там будуть
гавкає і буде там весь наш контролер. Ну, це такий, значить, ліричний відступ, але в принципі воно так і працює. Значить, що це означає? Що наша програма, значить, у нашому контролеру, як у нашому, значить, Arduino, вона бігає, значить, по нашому основному блоку, який зветься loop. В цьому блоці можуть бути якісь функції, наша програма заходить в цю функцію, виконує, виходить з цієї функції, переходить у слідущу функцію, так би мовити. Війшла, вийшла, війшла, вийшла, дійшла до останньої функції, потім знову цей луп спочатку почала. І таким чином вона ходить і крутиться. Якщо у нас є оце, от, скажімо так, наша програма крутиться по нашій, значить, колу, луп, то все нормально. От. І кожен раз ми цю собаку, всієї собаки ми кажемо, що все у нас клас, там гавкати не треба. Ну там, скажімо так, грубо кажучи. Ну якщо наша програма зайде якусь функцію, там повисне, то есть на якийсь безкінечний цикл вона попаде, і не вийде з цієї функції, не попаде у головний цикл луп, от, то наша собака там проснеться, перевірить там через деякий час, а де ж наш процесор, що він робить? А його, він десь пропав, і він не ходить по нашій функції луп. Він, значить, пропав і у циклі зациклився на якоїсь функції. Тоді ця собака скидає, тобто робить команду reset у цього контролера. Ну, що я можу сказати? Наприклад, такий приклад. Ці контролери, вони працюють цілодобово і роками цілодобово. Роками. От. Ми знаємо, що звичайний комп'ютер, да і контролер, обов'язково за кілька років, може за один рок, а може за місяць, обов'язково повисне. Тобто там буде якась завада по живленню, якась завада по наводці, там, скажімо так, велика завада, не знаю, там хтось варить поблизу нього, і цей контролер зіб'ється і зависне десь, і все. Ну от у мене був такий випад, я оцей watchdog таймер не поставив, і, значить, на третю добу, значить, пічка, якою керував цей контролер, вона повисла і почала горіти. Значить, це все потушили. От, завдяки тому, що я забув поставити цей watchdog таймер, я чесно признався, що це моя вина. От. Все замінили, значить, я цей watchdog таймер там вставив, і після цього там вона працювала там вже роки, і все було нормально. Так, далі там що у нас є? Ну, в принципі, це у нас система. Далі у нас є connectivity. Це що? Це у нас система, яка під'єднує наше ядро до зовнішнього світу. Тобто, ну, ми можемо піддати камеру, усілякі послідовні інтерфейси, значить, які працюють з датчиками. Також Ethernet, CAN, я розповідав, USB також 2.0, SD-карточку через паралельне під'єднання і усілякі там інтерфейси, більш повільні, там 6 штук наших консолей. Тобто можна цей наш контролер під'єднати одразу до 6 комп'ютерів. Уявляєте собі? Специфічний, значить, інтерфейс LIN, це по одному проводу невеликій відстані передається сигнал з невисокою швидкістю. Також навіть є інфрачервоний передавач для того, щоб нам працювати, значить, з нашими інфрачервоними пультами від телевізорів, значить, від, значить, наших, як його, ну, наприклад, кондиціонерів та таке інше. І також навіть зі старими модемами були такі прилади, і є також навіть така апаратна частина, яка з ним працює. Ой, ви вибачайте, також тут, що дуже важливо, у нас тут є крипто або хеш-процесор. Значить, якщо хтось колись там у житті залазив у наш роутер, от, і налаштовував всередині роутера Wi-Fi з'єднання, то у цьому Wi-Fi з'єднанні, значить, там є така позиція, яка зветься шифрування. От. Значить, у цьому шифруванні там є кілька таких варіантів шифрування, від взагалі його можна виключити до таке слабеньке шифрування веб, і більш серйозно це шифрування, це от AES, а таке чи інше. Ну і треба сказати, що ці, значить, контролери мають це апаратне шифрування, тобто там не треба робити якийсь великий код, який шифрує наші дані. Вони зроблені тут апаратно. От. Зроблені апаратно, і тому шифрування досить просте для того, щоб робити, значить, цим контролером. Беремо бібліотеку, подаємо у вигляді аргументів наші дані. Ця бібліотека працює, значить, з цим блоком. От. Після цього, значить, ця бібліотека повертає нам вже ці байти зашифровані і так далі. І навпаки, ми беремо якийсь зашифрований потік. От. Цього ми це подаємо у цю бібліотеку. Ця бібліотека звертається до цього апаратного шифрування. Воно розшифровує сигнал, тобто робить навпаки. Наоборот, от, і ми отримуємо на виході, ця функція повертає вже розшифровані наші дані. От, дуже важливо, що це, що у нас? Аналог, значить, обробка аналогових даних. Що це означає? Значить, наші контролери, вони взаємодіють з реальним світом. Значить, наш реальний світ,
Він, так би мовити, аналоговий. Тобто, що він має сигнали, які мають амплітуду з безкінечним кількістю рівнів. Вот. Тобто може бути там і 0 вольт, 1,1, 2,3, який завгодно рівень від 0 до напруги живлення нашого контролера. Вот. І ми повинні, значить, цей сигнал що перетворити у цифровий сигнал. Це перетворення робить аналоги цифрових перетворювачів. От сьогодні ми з вами якраз про нього і проговоримо. Значить, тут є таких аналоги цифрових перетворювачів цілих 3 штуки. Вот. І цілих 24 ножки цього, значить, контролера, 24 канала, ми можемо під'єднати до них цілих 24 мікрофони, або 24 термометри, або 24 датчика вологості, якщо вони аналогові. В общем, дуже велику, значить, ну не знаю, цілу теплицю можна під'єднати і вимірювати всі її параметри, розумієте? Ну, що треба сказати, що швидкість цього аналогу цифрового перетворювача дуже висока, 2,4 мільйона перетворювань за секунду. Крім того, і тут є зворотний конвертер. Не тільки ми можемо взяти аналоговий сигнал, перетворити його у цифру. Вот. Це досить складна операція, ми зараз це обсудимо, але у нас є тут зворотний варіант, де ми з цифри робимо аналоговий сигнал. Це у нас DAC, тобто цифра аналогового перетворювача. Тут A – аналог Digital Converter, а є Digital Analog Converter. Вони тут зроблено два канали, 12-бітові, тобто ми можемо видавати два аналогові сигнали. Ну, це може бути навушники, музика, це може бути, не знаю, там якесь там, може навіть відео він якесь маленьке, він тягне. От, ну що там, керування плавне, там чим завгодно. От, і є ще у нас аналоговий температурний сенсор. Тобто ми можемо прямо на цьому контролері вимірювати температуру через температуру нашого кристалу. Ну, так би косвіно. Що у нас ще є? У нас ще є керування. Це у нас ШИМ-модуляція і куча таймерів наша. Ну, ось це керування ШИМ-модуляція, для чого воно використовується? Ну, наприклад, нам треба, звичайно, бігова дорожка. Там стоїть двигун, який, значить, цю дорожку робить швидше або повільніше. От, щоб керувати цим двигуном, треба отакий от ШИМ-контролер, бачите, ПВМ. Причому тут їх два, от, два вони трьохфазні, тобто можна керувати двома двигунами незалежно. 16 біт, тобто це 65535 ступеней керування, це дуже багато. Дуже плавно можна цими двома двигунами керувати. Ну, бігова дорожка – це такий битовий приклад. От. А у нас це може індустрія, це промисловість, там, ці двигуни можуть бути які завгодно. Це може бути якесь військове керування, два двигуни, наприклад, там, якісь пропелери, та, там, щось таке інше, на космос. От. В общем, двигуни можуть бути будь-які. Там потужність не впливає, потужність можна підсилити, яку ми бажаємо. Головне, ось це керування. І що я ще повинен сказати, тут навіть є у цьому контролері, значить, у нас є True Random Number Generation. Що це означає? Це генератор, який робить, скажімо так, True. True – це у нас значить, реальний генератор випадкових чисел. Справа у тому, що наші звичайні комп'ютери, там в них немає реального генератора випадкових чисел, у них є, так би мовити, програмний такий от генератор. От, правда, там мені студенти сказали, що вже є більш просунуті варіанти, де цей генератор випадкових чисел прив'язаний до таймеру. Оцей таймер, значить, у нашому комп'ютері він може там бути, ну, у нього може бути якісь флуктуації, теж, скажімо так, якась є випадковість. Ну, якщо ми візьмемо програмний генератор випадкових чисел, то він зроблений таким чином, що його старт починається з одного і того ж числа, і далі числа йдуть кожен раз однаково. Но, якщо ми всередині цього потока, от, то ми не знаємо, який номер цього числа, і тому для нас ну, майже неможливо впізнати, яке число буде слідуючим. Тобто, якщо ми знаємо начало, номер цього числа, то ми точно можемо сказати, яке слідуюче число. Тому це ну, не випадковий генератор. Ну, якщо ми всередині цього потоку не знаємо, з якого, значить, який номер цього, значить, числа, то тоді, да, тоді вгадати майже неможливо, тому що там дуже складна така формула, вона дуже робить таке плутанину, ці дані, значить, перемішує. А тут зроблено true random. Що таке true random генератор? Це у нас береться якась фізична деталь. Ну, наприклад, це може бути якийсь опір, ну, резистор, що через нього пропускається ток, тобто струм пропускається, і ця деталь, вона шумить. Це тепловий шум. От. А тепловий шум, це що у нас? Це у нас броуновське, значить, движення, да? Як це буде движення, не знаю. От.
І усе движення, воно на фізичному уровні дійсно випадкове, дійсно. От. Значить, це у нас, цей шум у нас підсилюється до рівня ноліків або одиничок, і ось яка послідовність ноліків і одиничок, вона дійсно випадкова, вона дійсно, ну, неможливо її вгадати. І кожен раз начало цієї, значить, послідовності, ми не знаємо, з чого воно почнеться. Тобто це true random генератор. Так, ну ось наш такий от контролер, ми його, значить, кожен блочок, ми по ньому пройшлися, побачили, що це така досить складна, ну, скажімо так, одна з найскладніших таких от машин, скажімо так, контролерів. От, можна робити дуже-дуже багато різних операцій, дуже багато можливостей, і ціна для нього, значить, цього ядра невеличка. Ну, це ядро там може коштувати там 300 гривень, 400 гривень. Ну, скажімо, це сам контролер. Ну, якщо ми купимо плату вже готову, то вони випускаються невеличкими партіями, то він може коштувати досить дорого. Ну, там, наприклад, наш F4, ця плата з дисплеєм, правда. Дисплеї, там ще кілька інших датчиків, вся плата, вся, вона коштує 1500 гривень. Тобто, якщо прийняти з Arduino, то це, да, у 10 разів більше. Но сам процесор, значить, ну, там може коштувати, там, не знаю, 500 гривень, 300 гривень. Вот. Плату можна зробити самому, от. А, ну, при цьому, бачите, потужність там 10-100 разів більше, ніж наша Arduino. А ціна там може відрізнятися тільки у кілька разів. Тобто, наскільки там співвідношення ціна-якість, значить, більш велике, ніж у нашого Arduino. Так, ну, йдемо, значить, з вами далі. Ми переходимо до аналога цифрового нашого перетворювача. От. Це такий наш блок. Значить, що цей блок робить? Значить, скажіть, пожалуйста, будь ласка, якщо ви мене чуєте, от. Про аналого-цифровий перетворювач. Був у вас який предмет, який про це розповідав, що це таке, і там його нюанси. Нічого не пам'ятаєте? Так, не було, да? Ну, тоді я вам розкажу. Значить, аналого-цифровий перетворювач, що це таке? Це у нас такий блок, який на вході що? На вході він получає, значить, наш аналоговий сигнал. Треба сказати, що наш світ, він аналоговий, він має безкінечне значення, наприклад, значить, нашого освітлення, нашої температури, нашої вологості та таке інше. От. Ми можемо переміщувати пространство там не кусочками, а тільки от таким плавним. От. Ми гадаємо, що і час у нашому світі, він теж, значить, скажімо так, не кусочечний. Ну, якщо бути чесними, не пустатися до самого нижнього рівня, рівня ядра, от, рівня там електронів та таке інше, там з'являється те, що наш світ, він теж дискретний, так би мовити, цифровий. Тобто наш електрон, він не може знаходитися між двома нашими, значить, рівнями. Він або на одному рівні, або на іншому рівні. Все, він перескакує, він не може там знаходитися. Крім того, є така постійна планка, вона розповідає, що вся енергія в нашому світі, вона що? Вона теж квантована, тобто вона такими кусочками передається. От. І тому можна сказати, що на дуже низькому рівні наш мир, він теж цифровий. От. І це проводить до усіляких цікавих там думок, от, з чого у нас все залежить. Но ми зробили світ цифровий, світ, от, який теж зроблений кусочками, він працює. От. І для цього цифрового світу, який ми зробили, зовнішній наш фізичний світ, він аналоговий. Тобто він має безкінечну кількість рівнів. Значить, що у нас було у Arduino? У нас у Arduino ми теж з вами працювали з цими аналоговими сигналами. Так, йдемо сюди. Запускаємо наш Arduino і побачимо. От. Значить, наш Arduino, там у нас був приклад, який, значить, працює, значить, з аналоговим сигналом. Приклади, значить, BASICS, і там у нас що є Blink. Ні, не Blink, вибачайте. Не Blink. Так, приклади, BASICS і RIT Analog Voltage. Значить, що ми тут, у нас була одна операція, одна функція, яка звалась Analog RIT, тобто читання аналогового сигналу. От вона і робилася аналого-цифрове перетворювання. Значить, вона на вход получала, значить, наш дійсно аналоговий сигнал, а на виході вона видавала не безкінечну кількість рівнів, тому що у нас ніякої пам'яті не хватить для того, щоб це зберегти, а кінечну кількість рівнів. Ну, в даному випадку цей аналого-цифровий перетворювач у нас видавав сигнал від 0 до 1023. Тобто, от у нас безкінечна кількість рівнів перетворювалась у кінечну кількість рівнів. От. Ну, давайте ми трошки, значить, це розглянемо більш детально. От у нас сьогодні тема аналогоцифрового перетворювання, і нам повинна
ми повинні цю тему зробити, розширити більш детально. Значить, от ми, значить, беремо, і як побудовано наш звичайний цифровий сигнал. Це просто нолік або одиничка. Значить, у нас або у нас 0 вольт, або у нас одиничка. Що таке одиничка для нашого контролера? Це у нас 3 вольти. Значить, ще ми пишемо, що тут у нас 0 вольт, 0 вольт, а тут у нас ми пишемо, що у нас тут 3 вольти. 3 вольти. Тобто, значить, це у нас логічна одиничка, 3 вольти, логічна 0 – це 0 вольт. Все, у нас неможливо у цьому цифровому вигляді бути рівень, який знаходиться між ними. Наприклад, 1,5 вольта, 2 вольти, там, 1 вольт і так далі. Система не зрозуміє, що це 0 або одиничка. Або. А аналоговий сигнал, якщо ми його зобразимо, то він теж у нас, значить, йде від 0 вольта до 3 вольт, але він може мати будь-який рівень між ними. Він може мати 1, і 1 вольт, і 1,5 вольт, і так далі. Давайте ми це зобразимо, як це виглядає. Значить, на самому нижньому рівні це у нас 0 вольт, на самому верхньому рівні це у нас 3 вольта, десь посередині у нього 1,5 вольта, десь нижче у нього 1 вольт, десь вище у нього, ну, наприклад, тут у нього 2 вольта, тут у нас десь 2,5, ну, зрозуміло, да? От, і тут у нас 0,5 вольт. Давайте для повного, значить, 0,5 вольта. Так, зробили, да? Тобто у нього будуть будь-які, значить, наші значення. Ну, і там сота долі вольта, тисячні будь-які. Так от, значить, наш Ардуїно, що він має? Він оці, значить, значення, він перетворює оці значення, давайте ми це намалюємо. Оцю от градацію намалюємо. У нього на самому нижньому рівні, самий нижній рівень, давайте ми намалюємо. Так, отак от воно буде. Ні, отак от воно буде. О, таким чином. Значить, ми тут напишемо, що це ADC out. Так, на англійську мову. ADC out. Значить, самий нижній рівень, він яке число дасть? Він число дасть нолік. А саме верхній рівень він дасть число, яке 1023. 1023. Ой. Це наша Ардуїна. Значить, чому 1023? Може, ви скажете, чому у нас 1024? От, звідки взялося це число? Або скажіть, будь ласка, що у нас є байт, скільки байт має у нас різних варіацій? Пам'ятаєте? Скільки байт це 2/8, це 256. Так, да, 256 варіантів. А тут, бачите, 1023. Тобто це у нас не 8 біт, а 10. А це у нас 10 біт, да? Оце у нас 10 біт. Оце у нас, ой. Так, 10 біт. От, даний факт. 10 біт, от. Значить, наш аналогоцифровий перетворювач Arduino має 10 біт, тому він може у нас відображувати 1024 рівні. Ну, 0 це теж рівень, тому там 1023 плюс 1 це у нас 1024. Так от, наш STM32, він вже має не 1023 максимальне число, а у нього 12 біт. А що нам дасть 12 біт? Скільки там рівні? Можете мені сказати? Біт. Тобто... 496. 4096. Правильно, 4096 рівня. От. Тобто ми бачимо, що це означає. Це, що це у нас тут кількість таких от ступенечок. От у нас 0, тут дуже маленька ступенечка, тут у нас 1, потім дуже маленька ступенечка 2. І таким чином вони вимірюються оце аналоговий сигнал. Значить, реально аналоговий сигнал має безкінечну кількість ступенек. Те, що після нашого перетворення у нас кількість ступеней конечна. Або 1023, або 4096. Ну, до речі, треба сказати, що є аналогоцифровий перетворювач. І 16 біт, то 65 тисяч ступенек. І 24 біта, то есть мільйон ступенек. Ну, наприклад, звичайні ваги, які у супермаркеті стоять, ну, віси. От, то там стоїть 24-бітний аналогоцифровий перетворювач, тому він грами там показує, там десяті грами, дуже-дуже точно це вимірює. Тобто аналогоцифрові перетворювачі, вони, скажімо так, є достатньо більш, скажімо так, точні, більш детальні і різні вони мають. І от, що нам треба про це аналогоцифрове перетворювання розказати. Значить, це дуже цікава така історія, от. Ми почнемо заздалегідь. Взагалі, для чого треба перетворювати
Ось це наш аналог у цифровий вигляд. Казалось би, таке складне перетворення. Навіщо воно потрібно? Там, потім оцей рівень ми перетворюємо, ці числа, потім ми з ними там щось робимо. От. І я вам скажу, що колись до цифрового віку у нас були аналогові оці всі, значить, електронні компоненти. Ми приймали телевізіонний сигнал у аналоговому форматі. Ми приймали радіо в аналоговому форматі. Ми зберігали всю нашу інформацію у аналоговому вигляді. Що аналогового вигляду відноситься? Це наші книги, це наші, значить, записи на платівках, на бобінах, на касетах. Ми записували наше відео на звичайних плівках, там прямо кадри, значить. Ми робили, значить, фотографії на плівкових фотоапаратах, де там плівка у неї була 36 кадрів. Ми ходили, проявляли цю плівку. Потім у нас вже була така плівка у вигляді такої магнітної ленти. Ми писали, значить, наше, значить, відео на такі от касети плівкові, значить, такі це ж були аналоги, відео писали. У нас були аналогові відеопрогравачі. Може, ви застали, скажіть, будь ласка, ви застали касети звукові та касети відео або ні вже? Не пам'ятаєте? Ну, ні, в принципі, застав, так. Трошки застали, от. І чомусь потім всі, значить, забросили оцю всю аналогову техніку, оце все аналогове зберігання і перейшли на цифрове. Як ви думаєте? І це дуже складний був процес, я вам скажу. Яка була ціль такого переходу? Для чого це потрібно було зробити? Робити? Є у вас мислі? Немає. Значить, розкажу вам для цього, для чого, яка велика, значить, фундаментальна мисль лежала у цьому перетворенні. Справа у тому, що оці всі, значить, наші аналоги зберігаючі системи, коли ми приймаємо аналоговий сигнал або зберігаємо аналоговий сигнал, ми не знаємо точно, який рівень на цій ленті, який... Та ну що ж таке? Вибачаю. Або на цієї платівки, тобто пластинка. От. Ну, пластинку ви бачили, я гадаю, як вона виглядає, такий чорний такий диск, значить, пластмасовий. Да? От. Який був ну, колись. І тому, якщо якась буде завада, навіть маленька завада, яка зробить наш сигнал отаким от. Або отаким от. Або отаким от. І ми не зможемо зрозуміти, що це у нас. Це у нас щелчок, поміха, шум, ну завада, шум і таке інше. Ну, коли ми прослухаємо потім цей сигнал нашим вухом, да, ми скажемо сюди, тут щелчок. Вот. Но це наше вухо і наша свідомість, вона це аналізує, розумієте, і вона виділяє. Вот. І, значить, без комп'ютерів зробити так, щоб цю заваду якось там убрати, ну, тобто взяти редактор, на цьому редакторі побачити цей всплеск, його там, ну, тоді було неможливо, комп'ютерів таких ще не було, розумієте? От, і взагалі такої навіть, значить, мислі не було, як це зробити. Ну, все, щелчок це вже смертельний, він так і останеться, розумієте? Там поцарапали пластинку, вона щелкає, все, і треба нову платівку робити, розумієте? От. Тобто, ми не, тобто, скажімо так, ми бачимо цей сигнал, і ми не знаємо, воно так було, або це у нас якась нова завада, розумієте? От. А от коли у нас цифровий сигнал, ми точно знаємо, що у нас або 0, або 1. Даже якщо у нас цей сигнал буде спотворений, і замість цього такого мальовничного, красивого, ідеального прямокутника у нас буде якийсь такий злизаний сигнал, або дуже часто буває, знаєте, який сигнал, отак от він виглядає. От, от таким от чином, і він отак от, отакою, от, значить, у нас, давайте товсту зроблю. От такого, значить, така акулій зуб такий, знаєте, от так от виглядає, це прямокутний імпульс, не такий, чіткий такий прямокутний, а він отакий, значить, як зуб такий, от. Ну, не страшно. Навіть така завада, все одно ми розуміємо, що якщо ми от у нас цей рівень, наприклад, 2,5 вольта, це сигнал логічної одинички. Або навпаки, наприклад, у нас, якщо у нас не чіткий ноль такий, от, а ось такий от у нас ноль буде. Такий от у нас якась така теж завада, бачите? Ми теж знаємо, що це 0. Ну, у реальному значить, контролері все ще вище 2 вольт, напишемо тут 2 вольти, десь тут 2 вольти. Це у нас логічна одиниця. Все, що у нас нижче 1 вольта, нижче, це у нас 0 вольт.
між ними тут, так скажемо, сіра зона. Там може бути те, наша схема просто буде там говорити, що це якась аварія, розумієте? Но тут вище або тут нижче. Тобто, що це означає? Що цифровий сигнал, він витримує, я вам скажу, досить такі великі, значить, завадостійкість, от, і можна відновити цей сигнал. Ну, ось якщо ми візьмемо, значить, наші там аналогові записи, як це відбувалося? Значить, є у нас яка група, там, якась там супергрупа, дуже популярна, всі її люблять, там, ходять на стадіони і так далі, слухають цю групу. Значить, цю групу записали у ідеальних умовах на студії, записали на таку суперленту, яка зветься мастерлента. Потім з цієї мастерленти переписали цю аналогову запис, яка виглядає от таким от чином, аналогову. Ми записали куди? Значить, на нашу платівку. Потім цю платівку випустили, значить, у світ. От, народ покупає ці платівки, ставлять на свої програвачі, слухають цю платівку, наприклад, там 10, 20, 50 разів. Після 50-го разу ця пластівка вже шумить досить помітно, вона вже щелчками, і треба пакувати нову пластівку для того, щоб вона, ну, нова пластівка, вона звучить гарно, розумієте? От. Потім це ще не все, там підходять усілякі там друзі, і вони безкоштовно, можна переписати цю пластівку куди? На бобінний магнітофон або касетний магнітофон. Переписала на один магнітофон, потім з цього магнітофона переписала на інший магнітофон, потім з того ще на інший, і кожен такий перезапис, він гірше, аніж попередній. Тобто там більше шумів, більше там щелчків і так тому подібне, там частоти там якісь вже не такі. В общем, там 10-та запись, вона там та сама. Ну ладно, ми не будемо займатися тими перезаписами, вони там серед там, людей, там все таке, але у нас є ідеальна штука, це наша мастер оця лента, розумієте? Но вона ж це звичайна лента, це, ну, що, вона погіршується з часом. Проходить 10 років, 20 років, 30 років, 40 років. Ця лента, вона потім що? Вона просто може розкрошитися, розпастися і згнити таким чином і все таке, розумієте? І що, треба її там через деякий час переписувати на цьому гарному магнітофоні, самому кращому, щоб про перезаписи у нас були мінімальні спотворення. Но все одно цей перезапис трошки-трошки, але він пошкодить цю першу запис. І не буде вона така ідеальна, як перша запис, розумієте? Якщо у нас пройдуть 100 років, 200 років, 300 років, все одно якість цього збереженої інформації у нас буде гірше, гірше, більше, там через тисячу років там вже нічого буде слухати, розумієте? От у нас є дуже-дуже перші записи аналогові, там якісь там співаків оперних, значить, на цих от, як це, воскових таких от штуках, от, то там пройшло вже майже 100 років і, ну, да, зрозуміло, що там ні у якому якості не може бути річ. Так от, з'явилася така ідея. А якщо ми перетворимо оцей сигнал аналоговий у цифровий, де ми зарані знаємо, да, зарані, ну, як це, попередньо знаємо, який у нас має бути сигнал, 3, ноліка або одиничка. І якщо у нас є спотворення, незважаючи на те спотворення, ми можемо абсолютно точно, дуже важливо, абсолютно точно, без завад, без помилок, відновити це, знову цей сигнал. Тож, якщо ми будемо переписувати, ну, скажімо так, щоб у нас не був от такий от сигнал, ну, зовсім там, між ноліком та одиничком, там не зрозуміло, що це ноль. Тобто, є якийсь рівень завад, коли вже все, цифра теж не працює, розумієте? Но є досить великий рівень, коли у нас завади вже є, але ми можемо абсолютно точно їх відновити у початковий нормальний сигнал. Тобто, от у нас наш запис, він, так скажімо так, стає гірше-гірше, він старіє, скажімо так. Якщо у нас, ми перепишемо, скажімо так, через 20 років, значить, з нашого жорсткого диску наші дані у новий жорсткий диск, то ми знаємо, що воно перепишеться повністю один в один, без ніяких тих самих. І таким чином ми можемо зробити от такий от запис ідеальну по своїй, значить, скажімо, як це, по сохранності, да, можемо так сказати. І таким чином ми, скажімо так, ці наші дані ми збережемо у вічності. От що дуже важливо. Якщо наша цивілізація там буде там, сотні, тисячі, мільйони років, значить, існувати, то ми можемо послухати через мільйон років запис, значить, співаків там, мільйон років тому назад, абсолютно точно такою ж, яка вона була туди. Зрозуміло? Крім того, це така заводостійкість, да, що у нас тут от може бути така от штука, можна передавати наш сигнал на великій відстані, ну, наприклад, у космосі, де дуже велика кількість завад, або там, не знаю, там дуже важких там умовах, де дуже велика кількість завад. Цифровий сигнал проб'ється, а аналоговий вже ні, розумієте?
Тому от коли ми з вами розмовляємо по мобільному телефоні, як вигадає ті, у по воздуху передається цифра, тобто наш голос оцифровується, передається у виді ноліків та одиничок, або він передається у такому аналоговому вигляді. Як ви гадаєте? Значить, наш голос передається у цифрі. І тому що ми слухаємо нашого собеседника, да, і що? І ми не чуємо ні шумов, ні помех. Да, там голос може бути не такий там ідеальний, як у мікрофоні у студії. Но чистенький, все у нас нормально. Вот. А коли у нас були аналогові такі станції, то там такі шуми, там голос там може бути ледве чутний, розумієте? Вот. Значить, оце от така ось штука. І що треба сказати? Значить, у 30-х роках, 30-40-х роках прошлого століття, значить, з'явилася така задача. От спочатку була математична теорія. Значить, так, у нас є, значить, ми можемо представити нашу інформацію у вигляді таких от цифрових імпульсів. Тоді ще не було там, взагалі, там цифрова теорія, вона тільки розвивалася. І ставилось таке запитання. Це питання полягало у чому? Як нам перетворити оцей аналоговий сигнал у таку цифрову послідовність? Значить, вопрос полягав таким чином. Значить, наскільки часто нам треба вимірювати оцей сигнал по часу, для того, щоб після того ми отримали оці наші цифри від 0-2023, і потім ми з цих цифр зробили знову аналоговий сигнал, і щоб цей аналоговий сигнал абсолютно точно був точно таким, як цей сигнал був спочатку, розумієте? Ось так стояла така задача. І два великих математика, це Клод Шенон та наш математик Котельніков, вони розробили цю теорію, вони доказали математично, що абсолютно точно аналоговий сигнал можна бути потім з цифри встановити повністю, без там абсолютно точно співпадає теоретично, математично, якщо у нас кількість вимірювань, тобто наш аналогоцифровий перетворювач, він кожен раз вимірив давне число. Тобто питання полягає у тому, а як часто нам треба робити це вимірювання? Так от, якщо ми вимірюємо аналоговий сигнал, наприклад, розмінюється там 20 тисяч разів на секунду, це наш звичайний звук, то треба робити оце вимірювання удвічі або ще краще більше, частіше, аніж це. Тобто, якщо ми беремо сигнал, наприклад, звуковий сигнал, то він до 20 тисяч коливань за секунду, тобто це 20 кГц, тобто це наша музика, яку ми слухаємо. Ну, наприклад, я чую звук не до 20 кГц, а до 14 кГц, чую там вище, це такий піск високий, що я там не можу почути. Ну, ладно. Так от, для того, щоб це все передати, треба робити 40 тисяч вимірюванням за секунду. Що це означає? Що наш аналогоцифровий перетворювач, який ми тут робили оцю операцію аналог RIT, якщо ми бажаємо виміряти наш звук, тобто ми під'єднали не температуру до нашої ножки, не освітлення до нашої ножки, яка змінюється повільно, там, ну, раз у хвилину, раз у 10 хвилин, а звук, який змінюється десятки тисяч раз не за хвилину, а за секунду, вот. І щоб, значить, завдяки цим вимірюванням ми ці числа збираємо у наш, значить, контролер, наприклад, ми можемо писати їх на SD-карточку. Вот. І щоб потім з цієї SD-карточки цю цифру зчитати і знову зробити аналоговий сигнал, це звук, що ми записали, так от, щоб він не відрізнявся від ісходного, треба оці вимірювання робити удвічі швидше, хоча б. Або більше, там ще буде краще. Но якщо зроблено все правильно, то навіть удвічі швидше у нас цей сигнал може повністю бути встановлений. Як це виглядає, значить, як це виглядає у аналогоцифровому перетворенні? Ви зараз розумієте, чого я вам для цього підвожу. Значить, де у нас це є? Так, це не тут, вибачайте. Це у нас може бути тут. От. Це теж не те. Десь воно у мене. О, от тут воно є. Значить, от давайте, як це виглядає. Значить, так. От у нас тут погана якість, ну, в принципі, видно. Значить, от у нас аналоговий сигнал. Бачите, от, що це, бачите, оцифрований сигнал. Значить, якщо ми звеличуємо, значить, наш це роздільну здатність, ну, розмір, то ми бачимо оці ступеньки. Значить, от у нас аналоговий сигнал. Він плавний. І що ми робимо? Ми через однаковий проміжок часу ми вимірюємо цей сигнал. Скільки там? І ми не беремо кожну точку, це неможливо. От. Тому що цей сигнал неперервний. А ми, значить,
перервна, тобто у нас раз вимірили сигнал, потім пауза невеличка, там якісь мікросекунди, мільйона долі секунди або тисячна долі секунди, знову вимірили сигнал. Потім цей вимірений сигнал ми його що округляємо, да? Він, ми теж не робимо таким чином, що ми, у нас будь-яке значення. Ні, значення конкретне. Ну, для Arduino, наприклад, це значення 512, слідуючи 513 або 511, розумієте? Ми не можемо записати рівень 512,3, 512,7. Не, це неможливо. Тобто наш аналогоцифровий перетворювач, він може давати тільки конкретні цифри, і між ними теж у нас там дирки, скажімо так. Він або-або, ступеньками. От. Значить, що це означає? Що ми це аналоговий сигнал, ми, скажімо так, ми його перетворюємо на таку, значить, нашу сітку, бачите? І ми можемо цей сигнал, скажімо так, передавати тільки у точках цієї сітки. Між цими сітками ми не знаємо, який там цей сигнал. Ми не знаємо. От. І для того, щоб хоча ми у цих між цими точками ми його не вимірюємо, це неможливо. Наш аналогоцифровий перетворювач не може частіше його вимірювати. Так от, якщо це вимірювання частіше, ніж сигнал змінюється там у два рази частіше, то тоді ми знаємо, що ми нічого з вами не пропустимо. От. Тобто ми можемо повністю цей сигнал встановити. Значить, що це означає? Ми вимірюємо по часу кусочками, і ми вимірюємо по амплітуді теж кусочками. Значить, кусочки на англійській мові є два слова, які відображають ці кусочки. Це у нас дискрет, дискрет – це кусочок, і це у нас квант, квант – теж кусочок. Ну, щоб відрізнити кусочки по часу і кусочки по амплітуді, говориться так. У нас є дискретизація по часу, і у нас є квантування по рівню. От. І тому ми ці кусочки можемо відрізняти. Значить, що таке дискретизація по часу? Це наскільки часто ми вимірюємо наш сигнал. Що таке квантування по рівню? Це на скільки рівнів ми розбиваємо кінечну кількість рівень наш сигнал. Значить, тут ми бачимо тут, що у нас кількість рівні 1024 для Arduino, кількість рівні для STM32-4096. А от швидкість по часу – це цікава штука. Значить, як часто ми можемо робити? Значить, Arduino приблизно 40 тисяч разів за секунду можна це робити. Тобто він встигне оцифрувати сигнал, значить, нашого звуку, який почуває наше вухо, да, більш-менш. Но щось таке більш швидке, значить, події, він не зможе це розцифрувати, він буде пропускати. Що це означає, що він буде пропускати? От давайте я вам намалюю такий, значить, сигнал аналоговий. Що це означає? Коли швидкість нашого аналогоцифрового сигналу, аналогового сигналу, недостатня, значить, аналогоцифрового перетворення, швидкість аналогоцифрового перетворення недостатня для без завад в мірі нашого сигналу. Ось у нас отакий от сигнал є. Раз, якась така штука. Два, якась така штука. І отака три. Значить, і давайте ми побачимо, як часто у нас буде йти вимірювання. Значить, давайте я тут трошки отак от поставлю сюди. От, так. І оця така штука, значить, угу. Отак от у нас раз, і отак от у нас два. От. Значить, беремо ту тонку таку лінію і, значить, скажемо так, от з таким от періодом у нас йде вимірювання. Раз період, потім що у нас, давайте, два період, потім приблизно так, да? Через такий от час у нас, потім через такий от, трошки ближче, о, от такий от час і десь отут, от такий от час. Так, є, да? Так. Що ми бачимо? Що у нас, значить, беремо кружочок, більш товсту таку штуку. Ми бачимо, що тут у нас є отака от точка. Тут у нас є отака от точка вимірювання. Тут у нас отака от точка вимірювання. Тут ми тут вимірювали. І десь тут у нас буде, ну, точка там, ну, намалюємо її, да? От у нас, значить, вимірювали які значення. Тобто ми просто отримали такі от цифри. Якщо потім ми з цих цифр бажаємо зробити знову наш аналоговий сигнал, то ми бачимо, що що? Що цей аналоговий сигнал, от він буде виглядати от таким от чином. Ой, вибачайте. Так. Він буде виглядати... Так, що таке? Що таке? Чому воно? Я нічого не бачу. Ну-ка. Ага. От він буде виглядати от таким от чином. Раз. Потім отак от два. Потім так от три. І потім 4. Значить, що ми тут бачимо? Що отут от наш сигнал потім, після встановлення, він майже співпадає з ісходним нашим сигналом. Тут О
Взагалі у нашому сигналі ми потеряли, ми загубили оцей от, значить, виступ. Тут ми загубили оцей от провал, тут ми знову загубили цей, і, значить, цей імпульс. І ми бачимо, що якщо ми вимірюємо рідко по часу, то ми пропускаємо наші сигнали. Це погано. Тобто після, от ми зберігли наш сигнал у цифрі, потім ми його зробили знову аналоговий цей сигнал, і ми бачимо, що, що він не такий, як був спочатку. Ми загубили сигнал. Але якщо ми будемо з вами вимірювати у два рази частіше, давайте зробимо, як це буде виглядати. Отак от, потім тут посередині. Отак от, потім, значить, посередині. Отак от у нас буде це виглядати. Потім отакі, отак, отаким, от тут, от таким чином. І що у нас тут, і от таким чином. А, вибачайте, о, посередині отак от. О! Ну, а що тоді тут у нас вийде? Давайте ми зробимо синеньким кольором, отакий от толстий кружочок. І у нас буде ще один тут кружочок. О, отак от. Потім, бачите, ми попадемо з вами на оцю вершину. Ми попадемо на оцю нашу вершинку, і вона у нас останеться. Тут ми попадемо на нашу вершинку, тут ми попадемо майже, майже на нашу вершинку, і тут ми ще попадемо. Так, давайте ми цю синеньку, значить, беремо трошки товще. Значить, і що ми бачимо? Ай, господи. Отак. Йдемо сюди, потім ми йдемо сюди. Тут майже співпадає. Но! Отут о, у нас вже нічого непогано. Непогано. Отак от у нас йде. Отак от у нас йде. Ми бачимо, що наш цифровий сигнал після збереження і встановлення, він вже дуже близько до нашого цього сигналу. Правильно? А якщо ми зробимо ще частіше у два рази, так, тоненький, чорненький, от, ми зробимо отак, от ми часто будемо виміряти, отут от теж часто будемо виміряти, от, то наш сигнал буде майже-майже такий, як у нас він був, значить, у аналоговому вигляді, розумієте? Но ми ж його збережемо у цифрі, розумієте? Так, отак от він, угу. Ну, зрозуміло, так. Но, скажіть, будь ласка, якщо ми більш часто будемо наш сигнал вимірювати, у нас кількість цифр нам треба зберігати більше? Скажіть мені, будь ласка. Кожне вимірювання – це наша цифра. Да, більше цифр. Вот. Ну, наприклад, значить, удвічі більше або чотири рази більше. Вот. І чим більше цифр, чим точніше у нас буде вимірювання цього сигналу, давайте я тут якийсь там зелений, да, зроблю такий зелений. Так, нормально, співаємо. Значить, тут зелений, бачите, ще точніше. Отут вон, так, товстий треба. І більш темний. О. Ще точніше ми зробимо. О. І тут у нас, бачите, ще точніше. О, господи. Так. І тут ще точніше. Ну, і тут теж. О. От. Так от з'ясувалося, що якщо, от, бачите, наш сигнал, він має максимальну частоту. Тобто максимально оці от волни у нього можуть бути максимально часто йти. Так що от ми удвічі частіше, ніж це частота сигналу робимо, ми можемо повністю його встановити. Значить, ну і що у нас, ну, з'ясувалося, а чому раніше, у 40-х годах, роках, 50-х роках, там 10-20 років після цього математичного відкриття ми не записували наш звук або наше відео у вигляді у цифровому, от завдяки от таким от імпульсам, да, які завадостійкі. От. Ха. А справа ось у чому. Ха. Справа ось у чому, що якщо ми бажаємо записати наш сигнал у цифрі, то об'єм даних у сотні раз більше, аніж у аналоговому вигляді. Розумієте? Ну що це означає? Ось ми бажаємо записати нашу симфонію. От. Вона, значить, там 70 хвилин вона там має час. От. Значить, два канали, тобто правий-лівий канал, для правого-лівого вуха. Потім, що у нас? Частота цього сигналу 20 тисяч кВт за секунду. Значить, треба 40 тисяч разів за секунду оцифровувати цей сигнал. Причому два канали, тобто 80 тисяч разів. Одна секунда – це 80 тисяч цифр. Одна секунда. От. І якщо це скільки там, один час, це скільки? 3600 секунд. Перемножити 3600 на 80 тисяч, це вау. Це тільки байти. А скільки це буде бітів? Ну, коротше, ми з вами знаємо, що наш звичайний компакт-диск, це був перший носій цифрового нашого сигналу,
Вот, він має який об'єм? Пам'ятаєте, скільки об'єму на нашому компакт-диску? Не пам'ятаєте? Приблизно 700 мегабайт, то 700 мільйонів цифр. А бітів це скільки, скільки буде? 700 перемножити на 8, це у нас буде 5,6 мільярдів. Мільярдів. Якщо це ми запишемо на таку бумажку, яка де ми пишемо, будемо писати нолік або одиничка з шагом в 1 сантиметр, то це у нас буде така бумажка, така от строчка, стрічка від землі до луни, розумієте? От. Ну, якщо ми це спутаємо, цю бумажку, там не знаю, який буде величезний об'єм. І треба зчитувати оці нолики та одиничку з дуже великою швидкістю. Там 80 тисяч за секунду треба зчитати. Тобто дуже-дуже багатий об'єм у цифровому вигляді. Тоді не було просто таких от, скажімо так, ну, об'ємів пам'яті, щоб можна було зберегти такий великий об'єм. А я вам скажу, що перша технологічна можливість зберегти таку велику кількість ноліків та одиничок з'явилася, коли ми, дійшли до технології лазерних технологій. І ось цей компакт-диск, він якраз зчитував ці за допомогою лазера. Чому за допомогою лазера? Тому що лазер, це у нас він дуже тонка, тонкий такий лучик, да, його він дуже гарно у нас фокусується. Цей тонкий лучик можна лінзою зменшити, зробити отаким маленьким, що оці 5-6 мільярдів, значить, наших нулів одиничок може бути такими маленькими, що їх можна помістити отакий оцей от маленький диск, розумієте? Ось завдяки цим технологіям і було зроблено оцей от перехід. Тобто ми змогли оцю огромну велику кількість цифрових даних запхнути у маленький об'єм. От. Ну, якщо б у нас не було технології лазера, то ми б записували ці цифри на відеокасету. Значить, да, і були такі даже програвачі, які писали цифри на відеокасету. Я скажу, що це було там, коли з'явилися ці відеомагнітофони, майже одразу з'явилися такі от штуки, які дозволяли записувати на відеокасету, значить, наші цифрові дані. Ну, і ця відеокасета, вона могла в себе там вміщувати 2 гігабайти даних. Для тоді, коли у нас там був жорсткий диск 40 мегабайт, це було там космос якийсь, розумієте? А тут, значить, гігабайти, от, у ці роки, там 40 років тому назад. Ну, ми б слухали там наші цифрові записи на оцих касетах, значить, відеокасетах. Тобто вони були здатні такі. Звичайна касета маленька, вона, якщо туди записати цифру, приблизно 2 мегабайти вона може в себе зберігти. Ну, ви розумієте, да, що якась пісенка, да, якщо її у незжатому форматі, вона необхідно буде записати 50 мільйонів ноліків тоніше. 50 мегабайт. Одна пісня. Це у нас 25 касет нам треба, щоб одну пісню записати у цифровому вигляді, розумієте? Ну, так, ну, от, технологія запису на касету, вона от дозволяє от таке робити. Вот. А аналогово можна записати аналоговим чином, вот так, з завадами. Ми можемо записати там 90 хвилин, то есть даже більше, ніж компакт-диск, розумієте? Вот. Тому вот так вот, аналоговий варіант, він, скажімо так, дозволяє нам на старих технологіях записати з більш-менш гарною якістю, но потім це все ми потеряємо у часу, дуже, ну, великий об'єм. А цифра, вона робить нам вічну цю запис, но треба великий об'єм для цього мати. От. І чому тоді ми переводимо у цифру все? Тому що коли ми перевели у цифру, ця запис, вона що стає вічною. Якщо її вчасно переписувати, вона абсолютно не змінюється. От для чого це було. Спочатку ми були в змозі технологічно перевести звук у цифру, тому що там невеличкі об'єми, а потім потихеньку-потихеньку добралися до зображення. Значить, давайте ми з вами порахуємо, скільки нам потрібно за секунду робити цифр аналогових, ой, вибачайте, перетворювань для нашого зображення. Де у нас там наш калькулятор? Так, ось наш калькулятор. Значить, візьмемо поганеньке-поганеньке відео. 300 на 200 точок. Скільки це буде всього точок? 300 перемножити на 200. Скільки це точок? 60 тисяч точок. Правильно? Правильно. Це у нас точки повнокольорові. Вони повнокольорові точки на дисплеї, з яких точок, яких кольорів вони зроблені, пам'ятаєте? Наше зображення на моніторі, які там у нас є три кольори. Червоний, зелений і синій. Да, то є три кольори. Значить, ми повинні оце число перемножити на 3. Так, 180 тисяч. Але це ще не все. Це у нас екран. А відео це що? Це у нас просто купа фотографій. Фотографії це повинно бути скільки? 30 разів у секунду. Значить, ми оце число повинні що? Перемножити ще на 30. І ще ми бачимо, що у нас скільки?
5 мільйонів 400 тисяч операція на логоцифрове перетворювання ми повинні зробити за секунду. Тобто наш АЦП повинен працювати не 40 тисяч разів за секунду, а 5 мільйонів 400 тисяч. Уявляйте собі, наскільки швидше. От завдяки тому не одразу появилися цифрові камери. Це зараз для нас ми знімаємо на мобільний телефон. От у нас там, ну да, за що там? Це все поміщується, агроменні об'єми даних, вони поміщуються в таку маленьку, значить, нашу флешку, SD-карточку, там у внутрішню пам'ять, і там стоїть камера, яка має на своєму борту аналоги цифрових перетворювачів, які у змозі, значить, 5 мільйонів разів за секунду вимірювати, тобто перевести у цифру, значить, оці дані. Правда, правда. Для малюнки там не треба оце 1023 рівні. Наше око не відрізняє. Якщо наше око відрізняє тільки 100 рівнів оцього яскравості. Тобто, от, якщо ми от, зробимо таку от штуку, от, то ми можемо побачити, да, що у нас тут скільки рівнів? От, від нуля у нас до у нас що? До 255. Тобто 255 ступенек наше око не відрізняє. Ухо наше краще, там 16 тисяч ступенек або більше ми вже не відрізняємо. А око 100 ступенек і більше не відрізняє. Ну, у наших моніторах 255 ступенек. Тобто всі зображені на наших моніторах, вони що? Вони ступінчаті, вони крокові. Тут навіть можна побачити, давайте я тут зроблю тут чорно-біле, отак от, о. Тут навіть можна побачити, що тут теж отакі от кроки, такі ступеньки тут є. От, вони помітні. Ну, тут менше, тут, аніж 255. У вигляді. От. Но, коротше, зливається для нашого ока. Тобто оці, значить, наші 5 мільйонів 400 тисяч, тут не треба 16 біт, тут треба там 8 біт усього на всього, по одному байту. Ну, все одно, розумієте? От. Це 300 на 200. А якщо ми візьмемо, значить, з вами що? Як воно тут, господі, там, як воно? Якщо ми візьмемо 1280, перемножимо на 1024, та перемножимо на 3 кольори, та перемножимо на 30 кадрів на секунду, то це буде, скільки тут буде? 117 мільйонів вимірювань за секунду, розумієте? А якщо у нас ще 60 кадрів на секунду, ще два рази більше. А якщо ми бажаємо зробити віртуальну реальність, щоб у нас було, значить, так, два рази більше, да? Стоп, чому два рази більше, не пам'ятаю. А, 60 кадрів, да? На 2, 60 кадрів. А ще об'ємне у нас зображення, стереоскопічне, як у нашому, значить, шлемі віртуальному реальності. Ще на два рази. Ой, ну там капець взагалі. Дуже велике число, розумієте? Тобто ці дані ростуть просто як на дрожжах, розумієте? От. Но така от якість 4K, наприклад, вона майже вже не відрізняється від тим, як ми бачимо нашим оком. От. І тому, значить, якщо ми бажаємо попасти в віртуальний світ, значить, віртуальний звук вже не відрізняється так, як ми чуємо нашим вухом. А от відео, бачите, там дуже великий об'єм даних, ну, ми наближаємось. От. Тому такі зробити, значить, очки, щоб там було якесь зображення, об'ємне зображення раз, то щоб його якість не відрізнялася, то як ми бачимо, 4K або 8K, то треба великі об'єми даних, але зато ми вже не відрізнимо. Це що? Це віртуальний світ або реальний світ, розумієте? От. І тому, якщо на трекерах ми качаємо фільм, там фільм з таким середнім якістю, там 1,5 гігабайта, але фільм з якістю гарною, там вже десятки гігабайт. А десятки гігабайт це поки що для нас теж, скажімо так, ну не дуже мало, розумієте? Колись це буде так, ну отаким от чином. Значить, що тут ми розуміємо, що у нас дуже важлива швидкість аналога цифрового перетворювача. І що з нашою швидкістю у нашому АЦП? Тобто я вам показав теорію оцього аналогу цифрового перетворювання. Для чого це робиться? Які повинні бути швидкість? Скільки повинні бути рівні? Розумієте? От. Якщо ми побачимо, як тут зроблено, то наша Ардуїнка, як вона працювала? Вона працювала від пінка. Ми функцію запускаємо, вимірювали одне значення. Знову функцію запустили, вимірювали одне значення. Тобто про швидкість, ну яка тут швидкість? Ми повинні просто по циклу тик-тик-тик, аналог крити, ці всі числа куди складувати, розумієте? Ну, наприклад, на SD-карту, щоб оцифрувати звук з мікрофона. Як вона буде працювати? Швидко, не швидко, як ця функція вона працює? Ну, м'яко кажучи, не дуже швидко, розумієте? Но наш контролер STM32, він спеціально заточений для таких, значить, операцій. У нього є одноразове виконання. Що це означає? З середини, з точки зору програми, ми можемо дати пінок, і він нам це, значить, вимірює ці дані. Ну, цей пінок, ви розумієте, він може бути, скажімо, м'яко кажучи, не дуже швидким.
А можна зробити так, щоб дати команду нашому АЦП-перетворювачу, щоб він сам виміряв, поклав число, знову повернувся, знову виміряв, знову поклав число у якийсь наш регістр, розумієте? І тоді нам треба що? Нам треба постійно брати це число, яке він міряв, цього регістру. І більш того, ми розуміємо, що якщо ми там затримуємося, о, він вимірює нове значення і знову запише у цей регістр. От. І цей регістр перетре старе значення, і ми його потеряємо, от, загубимо. Тобто нам потрібно частіше брати це число з цього регістру, щоб ми нічого не загубили. І він може це робити. Тобто цей контролер, він має такі можливості, що ми дійсно можемо робити аналоги цифрового перетворення дуже швидко, без потерь, без загублення, і у нас все буде чітко працювати. Тому тут є такий безперервний режим. Значить, і близько у нас не було такого режиму Arduino. Тут, пожалуйста, пінок взяв. Ну, коли ми там вимірюємо температуру світла, це плівать. Ну, коли вимірюємо звук, а може ще і зображення, а може якісь там воздушні потоки в нашій ракеті, там таке чи інше, де все дуже швидко відбувається, то там це вже не піде. Ну, давайте ми побачимо. Є така, запустимо, значить, наш Кококс, і візьмемо приклад, як у нас це відбувалося у коді налаштування нашого контролера. Ось ми запустимо цей CodeIDE. Скажіть, будь ласка, поки більш-менш зрозуміло, не дуже складний матеріал, як для вас? Зрозуміло. Зрозуміло, ну дуже гарно. Ось така от історія з аналогоцифровим перетворювачем. Давайте ми... Так, зараз 10 хвилин у нас залишилося, детально там проникнемо, як це все крутиться, як це все робиться. От. Значить, що тут означає? От у нас, що означає? Отакий режим, який безперервний. У нас отут він написаний, я не знаю, видно вам або ні, він зветься Continuous Conversion Mode. Тобто, мов, це режим, Conversion – це перетворення, і це перетворювання, воно постійно, воно, так би мовити, продовжене. Тобто, це Continuous, бачите? І що ми зробили у нашому коді? Сказали enable, да. Тобто він перетворив, записав, перетворив і сам отак от по кругу ходить. Нам тільки треба брати оце, значить, цього, значить, цієї, значить, камірки пам'яті, це значення. От. Крім того, це ще не все. У нього ще є по тригеру. Що це таке по тригеру? Значить, якщо тут пінок у нас, ну так я алегорично говорю, пінок з програми, тобто ми написали отаким чином нашу функцію. Він виміряв. Тобто це, скажімо так, виконання зсередини. Дали команду, вимірювали. Потім не дали команду, він не міряв. Знову дали, вимірив. Зрозумієте? А можна зробити так, щоб це було зовні. Що таке тригер? Ну, у нас, наприклад, є конвейер. Їдуть у нас бутилки по конвейеру з водою. Там, якоюсь солодкою водою. Там, фруктовою, да? Значить, ця бутилка підійшла до якогось контакта. Контакт замкнувся, і цей сигнал пішов до контролера. Ага, контролер подав сигнал, давайте вимірюємо, значить, рівень, скільки там цього соку наповнена наша бутилка. Розумієте? Тобто вимірювання тільки за якоюсь подією, причому зовнішньою, розумієте? Тобто ззовні у нас пішла якась подія, і вона можна зробити, щоб це у нас було автоматично на рівні нашого апарату. Не треба писати на Arduino, що б ми робили. Ми б робили таку команду. Якщо if на якоїсь ножки у нас high, тоді ми робимо вимірювання. Якщо на цієї ножки там кнопка не нажата, тобто low, ми вимірювання не робимо. Тобто нам потрібно писати код. А тут не потрібно. Тут робиться це автоматично, і ми просто що робимо? Це у нас external trigger conversion. Бачите? Тобто зовнішнє це external, trigger це є 0 або 1, це наша кнопка, і conversion це перетворення. Тобто перетворення від зовнішньої події. І що ми зробили? Ми зробили, що нам це не треба, ми написали новим. От. Тобто такого взагалі не було в нашому родині. Воно не може це робити. Оці ці доповнені функції аналогоцифрового перетворювача, вони є тільки у STM32. І що у нас ще тут є? І у нас є за таймером. Що таке за таймером? Ну, це коли нам не треба дуже там швидко це все вимірювати. Ми так, ну, одну хвилину вимірюємо. Ми вимірюємо. Ось у нас, от, значить, ми вимірювали нашу температуру. А потім запускається таймер як секундомір, і ми чекаємо. Одну хвилину. Ага, одна хвилина пройшла. Ну, давайте вимірюємо ще раз. Вимірювали, потім знову запустилися таймери і таким чином. Тобто, зрозуміло, да? Для чого це потребує? Якщо нам треба економія, значить, нашої енергоспоживання батарейки, аналогоцифрове перетворювання, воно досить таке енергоємко,
То ми можемо що робити? Ми можемо рідко це запускати цей процес, а таймер він бере набагато енергії. Тобто нехай ці часики тікають, от, вони беруть небагато енергії, а складне перетворення, як АЦП, ми будемо запускати там іноді, розумієте? Так, в рівні біті результату, ну це складне, це ми пропустимо. Звичайно, генерування всіляких переривань, но сигналів для DMA. Що це таке DMA? Ну, це така, я вам скажу, да, така цікава штука для аналога цифрового перетворювання, які взагалі немає у нашому, значить, у чистому віді, у нашому Arduino. Яка може бути задача, де потрібен оце DMA? Давайте ми оцю задачу, ну я гадаю, ви були на рок-концерті, да, і там хлопці з такими гітарами, там дринь-дринь, вони там щось там таке роблять, або співачка виходить з мікрофонами, там починає співати, а у неї голос такий з ехом, або з якимось там ефектом супер-пупер, і там всі вау, там як це те саме, як це робиться на рівні нашої цифрової обробки. Значить, ось ми сюди, тут у нас є аналоги цифрового перетворювача, під'єднуємо наш мікрофон або нашу там гітару, значить наш аналоги цифрового перетворювача лампатить там за секунду там 40 тисяч раз. Значить, він вимірює цей сигнал, подає на цю шину, я не знаю, такий великий потік цих цифр, розумієте? Ці цифри попадають сюди в оперативну пам'ять, або йдуть на нашу SD-карту, або на якусь зовнішню пам'ять. От. І наш контролер, що він? Не контролер, а ядро. Це такий серйозний наш, розумна така система. Вона бере оці наші вимірені значення, ці цифри, і якось їх хитро обробляє. Таким чином, що ці цифри змінюються, і потім ці цифри знову ми подаємо назад з нашого контролера через цифроаналоговий перетворювач у вигляді теж звука. Ну цей звук вже інакший. Він з ефектом з якимось, розумієте? Ну, наприклад, що нам треба зробити, щоб наш співак було ехо? Значить, як ви гадаєте, що таке ехо? Що треба зробити, щоб було ехо? Який там принцип полягає? Як нам треба обробити оце все? Ехо це що? Це у нас затриманий у часу наш же сигнал. Тобто ми говоримо там чик, а проходить якийсь час, і цей щелчок повторяється чик-чик, чик-чик. Так от він таким чином. То що нам треба? Усі ці цифрові значення, які тут ми беремо, треба їх зменшити по амплітуді, по громкості, от. Затримати у часу, тобто покласти у якусь, значить, якусь там камірку пам'яті і не трогати їх, розумієте? А потім, після деякого часу, знову зчитати оттуда, приплюсувати до нашого основного сигналу і видати сюди, розумієте? Ну, фізично це раніше було як? Просто брали таку металеву пружинку, значить, на вход цієї пружинки подавався, значить, динамік, цей динамік цю пружинку ворушив, пробігала волна по цієї пружинці за деякий час, там, ну скільки там, десятої долі секунди, розумієте? На зворотному боку, боку цієї пружинки там стояв такий мікрофон, він приймався затримані звуки, потім ці звуки змішували з основним сигналом, і у нас було таке ехо, там народ дуже було класно, розумієте? Ну це я вам просто розказую такі, щоб я ж не буду вам розказувати якісь індустріальні речі, там, під регулюванням, ніхто не зрозуміє. А ось це більш-менш ви зрозумієте. Тобто затримання і потім змішування. Тобто треба от зробити таку специфічну програмну функцію. От. Або наша гітара. От вона йде, і там у неї ну, такий звук, ну, звичайний звук. От. Ми ці цифри поклали в оперативну пам'ять, потім бере наш процесор з цими цифрами, робить якісь магічні перетворення, перемножує, ділі там, додає, там, віднімає, там щось ще робить між собою. От і на виході наша гітара, там якийсь там звук, там якийсь ефект, там вау, там джж-бж, там розумієте, да? Отакий от. Значить, і що тут ми бачимо? Що у нас тут є рутинна операція, коли нам треба велика кількість даних, просто за це посчитати і покласти кудись в оперативну пам'ять. От. Якщо це буде робити процесор, він просто не вспіє ще його обробляти. Тому що робиться? Спочатку ми беремо, наприклад, там, тисячі таких от вимірювань, тисяча цифр. Покладемо у нашу оперативну пам'ять, бачите, тут 8 кілобайт. Значить, тисячі ми туди помістимося? Да, поміститься. Значить, якась штука, яка зветься DMA, прямий доступ пам'яті, що вона робить? Вона автоматично, це так би мовити, такий прораб на стройці. Значить, це у нас головний інженер. Він такий там паринає у якихось там облаках, якихось там чертежі він там розбирає, такі високі матерії він до мене вдома. А є у нас реальний прораб, у якої є там команда з там 10 хлопців, і значить, цей інженер говорить, так, копати яму від забору до обіду, розумієте? От. І прораб їм там говорить, так, Вася, ти сюди з лопатою, ти сюди з лопатою, розумієте? Тут те ж саме. Значить, ми за допомогою нашого
ядра процесора, подаємо команду. Для цього нашого прораба канал дії ми, один канал дії. Ми йому говоримо, значить так, ти звертаєшся до ЦПМ, вимірюєш там 40 тисяч разів за секунду оці, значить, цифри. Тисячу цифр вимірив, і кожну цифру ти кладеш у оперативну пам'ять. Тисячу цифр поклав в пам'яті, ти потім дзвониш мене по мобільному телефону, там, вагон загружен, розумієте, там, все. Після цього це тисяча оцих цифр, наш великий процесор, розумний, він хопа-хопа їх обробляє, значить, кладе у іншу, значить, або у ці ж камірки, у ці ж самі, от, або у якісь інші. І потім ще у нас є інший прораб, який робить іншу роботу, теж рутинну. Він бере з цієї пам'яті оці перетворені значення і видає сюди на вихід. У аналога цифрової, у цифри аналогів перетворюєш. Розумієте? Тобто два цих прораба, вони працюють рука об руку. Один бере з мікрофона сигнал, кладе у пам'ять. Другий готовий, значить, вже змінені дані з пам'яті кладе і видає у колонку. Розумієте? А між цим процесором, між цим процесами двома, значить, стикаються, значить, наш центральний процесор і робить магічні перетворення, розумієте? І після цих магічних перетворень там всі слухають музику, там усе отаким чином. Значить, ось що таке DMA або PDP, прямий доступ до пам'яті. Тобто це такі у нас, значить, скажімо так, маленькі-маленькі туповаті процесори, які паралельно з нашим процесором, тобто вони можуть це все робити, а наш процесор спокійно працює з цією пам'яттю. Тобто вони до цієї пам'яті, і це звертається до пам'яті. Перший канал. І другий канал звертається до пам'яті. І наш процесор звертається до пам'яті. Тобто вони, ця пам'ять буквально на розрив тут іде, розумієте? Тому отакий доступ тут такий, вони і називаються прямий доступ до пам'яті. Direct Memory Access, DMA, розумієте? От. Так, зараз ще 2 хвилини і я вас відпускаю. Так, щоб ми закінчили більш-менш про це все діло, значить, де тут наші ці АЦП? О! Так, значить, що він може робити? У нього ще тут у нас, у нього на аналогі цифровому перетворенню, 16 ног. Тобто можна підняти 16 мікрофонів, 16 термометрів або що завгодно. І наш аналогі цифровому перетворенню може автоматично по списку. Спочатку вимірювали перший термометр, потім другий термометр, третій термометр. І значення кожного термометра поклали у регістр. Потім по шині даних хопа він попадає там у нашу програму. Значить, у наш центральний процесор, а процесор взаємодіє з нашою прошивкою. І наша прошивка знає, що ми вимірили. То що це означає? Що у нас є режим сканування. От режим сканування та за списком. Нічого подібного у нас немає в Arduino, ми це все повинні робити врукопашно. Спочатку ми повинні прочитати ножку А0, потім А1, потім А2 і так до восьмої ножки, які тут є. За допомогою просто треба писати код. А тут не треба. Тут ми запустили, значить, наш режим сканування. Ось воно тут є. Бачите, скан, конвершн режим. Нам він не потрібен, у нас була одна ножка, нам не треба 16 ножок друг за дружки вимірювати. Тому ми що зробили? Disable, вимкнули його, розумієте? Тобто є також така серйозна система. Є у нас режим автокалібрування. Чому? Тому що у нас дуже багато рівнів. 4096. Це тисячні, навіть десятитисячні долі вольта. І тому наш аналогоцифровий перетворювач, якщо він говорить, що це 4095 ступенька, то це не 4094 і не 4096, розумієте? Це точно 4095. І вона повинна відповідати рівню напруги живлення цього контролера. А напруга живлення може бути і 2,996 вольта, або 3,005 вольт, розумієте? Тобто вони відрізняються там на тисячні долі вольта в той чи інший бік. Так от. 4095 ступенька точно повинна дорівнювати напруги живлення. І для того, щоб це зробити, ми робимо калібрування. Тому ми спочатку скидаємо старе калібрування і запускаємо нове калібрування. От. Тому є така спеціальна штука. А необхідність у цьому модулі виникає часто просто тому, що природа навколо нас не дискретна, а неперервна. І всілякі датчики зазвичай видають саме аналоговий сигнал. Особливо стосується звуку. Але так само можна зробити осцилограф. Ну, осцилограф – це такий прибор, який показує звук. До речі, зараз одну хвилинку я покажу, як виглядає наш звук. Скажіть, будь ласка, ви працювали з нашими звуковими редакторами? Було у вас таке? Як там звук у нас виглядає? Ось наш звук, да? Правильно? І ми ж повинні його якось вимірювати. Є тут наше вимірювання цифрове? Да, є. Давайте ми побачимо, як воно виглядає. Значить, ми будемо розширювати. Оце наш звуковий сигнал, бачите, тим плюс-мінус. І також є більш високочастотний сигнал. Но
Коли ми звеличимо наш сигнал, що ми бачимо? Оці наші точечки, бачите? Як тут зображено, отут во, я вам показую, бачите? Одна точка, друга точка, або отут во, де у нас, во. Наш сигнал по точкам розбитий, бачите? І ось вони є. Кожна точка – це що? Це цифра. Давайте побачимо, яка тут цифра у нас зроблена. Ось наша цифра – 6088. Далі, що у нас тут є? Слідуюча цифра – оця. От червона лінія – це 0. Все, що більше 0, це плюс, менше – це у нас мінус. Що у нас там далі? 935, а ці точки до мінусу, бачите? Мінус 3536, бачите? Настільки часто вимірюється наш сигнал, що ми не пропускаємо, от у нас, бачите, тут провал, і на цьому провалі у нас одне вимірювання і друге вимірювання. Так, як у нас було і тут. Бачите, ми, бачите, оці от вимірювання. Вот. Тобто, а скільки цих точок? А дуже багато. От якщо ми візьмемо цей кусочок, от таким чином, скільки у нас тут його длина? Длина така, що навіть він у тисячних долях секунди не може показати. Ну, давайте ми зробимо ще отакий от. О! У нас 2000 долей секунди. А скільки тут вимірювань? Дуже багато. Якщо ми ще отак от зробимо, оце от наш сигнал. Ну і якщо ми його запустимо, то у нас от тільки маленький щелчок. От, дуже чутний, ледве чутний. І тут ми ледве чутний щелчок, ми повинні тисячі, а то десятки тисяч зробити вимірів нашому ЦП. Так, ну от і все на сьогодні. Слухаю вас, може щось було зрозуміло, не зрозуміло, є якісь запитання по АЦП, що це таке взагалі. Так. Да. Цьому питань нема, я думаю. Ну, дуже дякую. Дуже дякую, що ви прийшли. Там перша лекція, я розумію, що тяжка. От. Тоді, значить, запис остається. Значить, по цьому аналогоцевому перетворенні будуть питання. Ну, ви вже знаєте, що таке квантування, що таке дискретизація, з чим її їдять. Для чого взагалі робиться аналогоцифрове перетворювання, які об'єми даних у нас катастрофічно виростають, коли ми це робимо, що це нам дає, і отаке інше. Тоді я вас відпускаю, гарного вам дня, дуже дякую, до побачення. Дякую, гарного дня.